вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Родини переселенців на Волині». Приїхали ми з Донецької області, город Горловка. Заняття у логопедичній групі. А якщо пальчики будуть розвиватися, то буде що розвиватися? І мова, так? Народне мистецтво власноруч. Вже більше року мешкають на Волині сім'ї, яким довелося покинути рідну домівку через війну. Вони приїхали до нас із Луганщини, Донеччини та Криму. Звісно, ще не вдалося до кінця вирішити усі проблеми, пов'язані із житлом, роботою, але зроблено чимало. Люди із різних міст об'єдналися у громадські організації і спільними зусиллями разом із волинянами тут, у нашому краї, облаштовують сімейний побут, шукають, де себе реалізувати і розкривають власні таланти. Попри усі труднощі, які випали на долю цих сімей, вони з надією дивляться в майбутнє і спонукають нас замислитися над тим, наскільки важливо цінувати те, що ти маєш. Тож сьогодні вирушаємо у гості, аби поспілкуватися із новими земляками. У сім'ї Інни та Олега Шатохіних зростає п'ятеро дівчаток-красунь. Валерія, Юлія, Аріна, Марійка, Вікторія, самая маленькая. Допомагає виховувати донечок бабуся Валентина. Приїхали ми з Донецької області, город Горловка. Промисловий край, много шахт, заводів. Такий багатий край. Муж шахтер. Бувший шахтер, проработав на шахті 17 лет. У червні 2014-го, коли почалися бойові дії поблизу Донецька, волонтерські організації допомогли родині виїхати до Криму. Поїзд, у якому їхала багатодітна родина, вночі обстріляли бойовики. Виїжджали, то як-то всім розповіли, що ми виїжджаємо навсегда. От таке було чувство. На той час Інна була на п'ятому місяці вагітності. Ми в Криму прожили 5 місяців, родилася у нас Вікторія, назвали ми її в честь Победи. Я думаю, все буде благополучно, слава Богу, на цій землі. У Криму офіційної роботи та матеріальної допомоги для переселенців не було. Підтримували хіба що добрі люди. На то время вывозили всех именно на материк России. Это на север, на Камчатку, везде. Да, но мы решили ехать на Украину. Позвонила мне знакомая с Харькова и говорит: «Инна, есть такое место в Дерна, Волынской области, дом для сирот, поедете?» Рік тому сім'ї Шатохіних волонтери допомогли перебратися на Волинь. В Дерна ми прожили 11 місяців, все, слава Богу, а потім прийшлось нам искать жилье далі. І так ми попали в Луцьк, знімаємо квартиру. Все, слава Богу. Дівчатки вчаться в школі, Юлечка вчиться в лінгвістичному ліцеї в Маяках. Дівчиночки поменше ходять в садик, да, Ріночка? Очень нравится. А я с Викторією і поки з папою вдома. Работал. Сейчас поки з переїздом, поки не работаю. Ну, в поисках. У Луцьку ця гарна родина мешкає лише 3 місяці. Знімає квартиру, освоюється, помаленьку стає на ноги. Бабочка, Оша, собачка, Маша, кошечка і Утик. Это я делаю, это Маша. Начинаем готовить и меню. Составлять, конечно, уже по украинским обычаям, традициям. Вчера тоже сидели, смотрели и гречаники, и драники, и блинчики, борщ сготовали, картофель с мясом. Решили мы приготовить гречаники. Гречаники вообще готовятся, можно с фаршем, можно и без фарша. Куда мы не собираемся уезжать, и ближайшие даже, можно сказать, месяцы и лета. Нам очень Волынь понравилась, прекрасные, добрые люди. Мы бы хотели залишитись тут. На данный момент мы здесь, устроились. Муж сейчас устраивается на работу, все благополучно. Я думаю, все будет хорошо и на том месте, и на этом. И еще, конечно, в декретном отпуске я там была устроена в университете управления.
я осталась, там рабочее мне место. Слава Богу, 5 деток. Это же самое большое богатство, которое Господь благословляет женщину. Но я на данный момент счастлива. Мама, у тебя получились котлеты? Получились. Те же салаты в основном делаются, что на востоке, что здесь. Сильного различия нет. Сало здесь едите, и мы там ели сало, так что картошка, все как и у вас. Мы все одинаковые, мы все жили и живем в одной стране. Ну, это план Божий, что мы должны были сместиться с того места и приехать к вам, узнать вас, узнать Волынь. Продовжуємо урок. Наступна тема є актуальною чи не для всіх тат і мам. Адже дедалі більше діток мають проблеми із вимовою. Якщо ви помітили, що ваш малюк, навіть дворічний, майже не розмовляє, зверніться за консультацією до спеціаліста, не чекаючи, поки він піде до дитячого садочка і потрапить до кабінету логопеда. Якщо ж ситуація ще серйозніша, зверніть увагу на логопедичні групи. В одній із таких ми напередодні побували. Тамтешні вчителі докладають максимум зусиль, аби урізноманітнити навчання дітей і досягнути позитивного результату. Сім, вісім, десять. Семирічна Соломійка готується йти до школи, тож старанно вчить цифри, кольори та геометричні фігури. Дівчинка відвідує спеціалізовану логопедичну групу. У 9-му дитсадку Луцька таких 3. Аби навчання дітям давалося легше, місцеві вихователі озброїлися цікавими навчальними методиками. Результат вельми позитивний, каже вчитель-логопед Леся Сак. В своїй практиці останнім часом використовую методики систему Глена-Домана. Наступна методика Нумікон. Це для дітей, які мають ті генетичні порушення. Ось їх дуже швидко можна навчити і математики, і взагалі сенсорики. Ось і розвитку того ж самого, найважливіше, що є, це розвитку мовлення. Логопедичну групу відвідують діти різного віку – від 4 до 8 років. В одній можуть навчатися не більше 15 дітей. Педагоги констатують, що з роками потреба у таких групах зростає, бо хлопчиків і дівчаток, які мають проблеми з мовленням, щоразу більшає. В Луцьку взагалі тільки 3 садочки, які надають такі послуги. Було б добре, якби ще якомусь садочку відкрили, теж логопедичні групи, бо таких дітей все більше і більше, на жаль. В нашому садочку 12 груп. 3 групи логопедичні і 1 інклюзивна. Решта – групи загального розвитку. У деяких батьків є таке стереотипне, що тут якісь діти з вадами, що тут сюди краще не йти, піти лучше до логопеда приватно позайматися. Але як, коли починають відвідувати, вони бачать результат і навпаки просять, щоб ми ще на рік, навіть якщо до школи, бо діти ці дозволяються йти не 7 років, а 8 навіть до школи, то вони залишаються, щоб підтягнути і дуже задоволені роботою педагогів. Саме батьки першими повинні звернути увагу на те, чи нема у малюка проблем із вимовою, і в разі потреби проконсультуватися зі спеціалістом. Зволікання у такій ситуації не на користь дитині. Якщо дитина у 2 роки вже не вимовляє тих слів, яких вона повинна, наприклад, знати вже 200-300 слів. Якщо вона не має в неї в запасі словниковому такої кількості слів, а якщо вимовляє, то невірно, вже батькам потрібно звернути увагу. З 2 років обов'язково звернутися до логопеда, що логопед порадить. Там, можливо, якісь вправи, заняття вдома, в домашніх умовах. В логопедичні групи то приходять дітки з 3 років. Проблеми з вимовою у діток бувають з різних причин. У більшості вихованців цієї спеціалізованої групи вони пов'язані із серйозними захворюваннями, тож доводиться докладати удвічі більше зусиль. За словами вчителя-логопеда, були випадки, коли до них потрапляли діти, які у 3 роки вимовляли лише декілька слів. Але наполеглива робота педагогів, батьків і дитини неодмінно давала результат. Мета – щоб пішли до школи підготовлені так, щоб ніхто не сказав, що ці діти чимось відрізняються від інших, чи вони не засвоїли матеріал дитячого садка. У нас рік тому
пішли такі група така була хлопчача, вона сьогодні така хлопчача. Пішли хлопчики в школу, то серед них і відмінники є у навчанні, хорошисти. Ось немає таких дітей, які йдуть до школи і мають якісь такі проблеми в розвитку пізнавальних процесів чи, допустимо, координації рухів. Леся Полінарівна у дошкіллі працює близько 40 років. Останні два – як вчитель-логопед. У роботі з дітьми шукає нові засоби та прийоми, які б сприяли розвитку мови. Так, рік тому почала застосовувати рефлекторний масажер. Позаймаємося на масажері. Так? Так. Будемо наші пальчики розвивати. Так? А якщо пальчики будуть розвиватися, то буде що розвиватися? І мова, так? Так. Будеш гарно розмовляти. Як самопочуття, Олег? Чудово. Олегові 7 років. Він старанно вчиться вимовляти слова та букви. Уроки з масажером йому до вподоби. Заняття відбуваються близько 5-6 хвилин щодня. Скажи мені, назви таке слово. Санки. Ні. Санки. Молодець. Я помітила, що діти стали активніше розмовляти, спілкуватися між собою. Тобто, що почали активніше розвиватися мовно-комунікативні здібності дітей. Діти вчаться чіткіше вимовляти звуки. Ось, що я помітила. Наступне, що дуже важливо для дітей, спеціалізованих груп, в тому числі й логопедичних груп, що дуже важливо, це позитивний емоційний стан дітей. В нас є хлопчик, він після масажера приходить в групу, він настільки позитивний, настільки він емоційно позитивно налаштований, мама забирає його, він усміхається, з дітками грається. Хоч так він сторониться спілкування з дітьми. Ось так, більш один, а це його впізнати неможливо. За словами освітянки, за роки роботи переконалася, що спеціалізовані та інклюзивні групи вкрай необхідні. Адже особливі діти, які за медичними показами можуть навчатися у колективі з однолітками, зовсім по-іншому себе там проявляють. Я пам'ятаю, що працювала завідувачем. До мене попросилася мама, одна дівчинка з синдромом Дауна. Ну, будь ласка, візьміть, я хочу, щоб вона була серед дітей. Ми взяли, я переговорила з вихователями, кажу, як ви дивитеся. Ось, мама дуже хоче, щоб дитина перебувала разом з дітками в групі. Вихователі погодилися, і Анечка пішла до школи нормально підготовленою. Ось, ну, звичайно, що має бути асистент біля, так, бажано. Не то, що бажано, це вимога, асистент біля таких дітей в школі. Був хлопчик із синдромом ДЦП, ось, пішов в школу, 10-ту школу, відмінник. Нині у малечі насичений робочий графік. Окрім звичайних занять, ще й ароматерапія, кольоротерапія та інші цікаві уроки. За словами Лесі Сак, важливою умовою успіху дитини є особливий підхід до кожного. І те, що батьки і педагоги будуть однодумцями. Та кожен на своєму місці докладатиме задля цього максимум зусиль. Народне мистецтво має чимало таємниць, і так цікаво їх зараз відкривати, особливо разом з дитиною. Майструючи ляльку-мотанку чи пишучи писанку, ви не просто даєте можливість розвинути творчі здібності дитині, але й передаєте їй у спадок щось дуже важливе. Переконалися у цьому, завітавши до творчої майстерні, де дітки вчилися робити свищиків із глини. У дитячих руках кавалок глини мусить перетворитися у маленький витвір – свищик. За цим уважно стежить майстер Анатолій Філозов. Класична форма – це пташечка, але зрештою це може бути зайчик, баранець, щось чудернацьке. У мене одні дітки зробили чупакабру. У роботі із глиною є кілька важливих етапів, які слід запам'ятати, якщо хочете, щоб у вас вийшов гарний виріб. Перше правило запам'ятали – чисті руки.
Наступна особливість творчого процесу – це налаштованість на те, що будь-яку помилку або недолік можна виправити, тому творити це зовсім не страшно. Виготовлення свищика починається з підготовки глини. Крок номер один вже виконаний, тому що я привожу сюди готову глину, готовий шматочок глини, очищеної від різних домішок і рівномірно пластичної. Далі дітки катають спочатку кульку. Хто зробив кульку, бере паличку, велику паличку і робимо грибочка. Крок номер три. З грибочка в глина рівномірно розкатується по паличці, робиться стаканчик. Знімається зі стаканчик з палички, робиться сфера така подібна до грушки, вона має з двох сторін бути закрита. До цієї сфери кріпимо лапки, вушка, відповідно до того, яку тваринку виготовляємо. Добре з'єднуємо усі деталі, пригладжуючи глину. Потім потрібно зробити отвори, аби свищик заспівав. Цей отвір треба, щоб лінія тунеля вийшла на лінію розсікання повітря. Якщо воно вийде в живіт – неправильно. Якщо вийде в космос – теж неправильно. Має воно прицілитися прямо сюди, акуратненько, уявно продовжую цей рух, приблизно там, де треба виходити. І під таким кутом я пробую акуратно пробити собі отвір. Раз, ось в мене вона тут паличка і вийшла. Якщо виріб зазвучав, отже усе зроблено правильно. Якщо ж ні, Анатолій Філозоф радить згадувати правило гончара номер 2. Немає нічого страшного, усе можна виправити. Я весь час веду цю дитину до того, щоб вона зробила свищика, щоб він заспівав. Форма може бути не вдасться їй, але якщо воно буде співати, дитина буде задоволена, дитині буде радісно. Тому оце терпіння, як садівник, він вирощує квітку. Він має терпіння входити біля неї весь час, поки вона росте. Навіть якщо щось не вдається, заспокоїлись, глибокий вдох-видох, і поки глина пластична, працюємо далі, вона зробить нам те, що треба, просто трошки терпіння і довести її до ума. Я навчилася робити такого монстрика. Я не вміла робити, вміла тільки просто свістельку. А чим особливий твій виріб? Ну, він гарний, може стояти. Це вже третій свищик. Я робив пташечку, я робив дві пташечки, а це перший монстр такий. Мені цікаво робити щось своїми руками, тому що тут потрібно працювати і мати терпіння. Якщо не вдається, я перероблюю виріб або згадую про друге правило гончара – ніколи не здаватись. Це хороша наука не лише для майстер-класу, а й для життя. Костя, наприклад, дотримується цього правила у школі. І, звісно, не усе, але багато чого йому вдається. Користь для дітей від майстер-класу помітила і Владислава Мазурик. Вони можуть розвиватися, і їм буде, якщо в житті їм щось треба буде робити, то їм буде легше це робити. Майстер Анатолій Філозоф радить і батькам запастися терпінням для творчої роботи із дітьми. Глину можна зробити самому, тільки потрібно ретельно очистити її від домішок. Або ж придбати у мистецькій крамниці. А готовий виріб радить випалити у звичайній печі, розігрітій до 1000 градусів. Або ж звернутися за допомогою до майстрів-гончарів. Цього разу у редакцію телепроекту «Урок для батьків» надійшов лист від багатодітної родини із Луцька. Отож, знайомтеся. Яскраві, життєрадісні і закохані мама Наталія і тато Григорій Кодні. Їхнє щастя потрійне, адже виховують донечку Юлію та двох синів – Сергія і Дмитрика –
Старша донька – мамина помічниця. Юлії 15, вона вивчає професію товарознавця, захоплюється фітодизайном, весела і привітна донечка Сонечко. Щодня радує братиків і батьків своєю усмішкою. Середній син Сергій – активний рибалка, полюбляє посидіти із вутлищем біля ставка, а ще він – завзятий спортсмен. Захоплюється плаванням, футболом, рукопашним боєм, вивчає польську мову. Для меншого брата Дмитрика Сергій – наставник, захисник і найліпший друг. Відколи у сім'ї з'явився Дмитро, усі оточили його любов'ю та увагою. Зараз найменшому улюбленцю 4. Родина дуже дружня. Їхні емоції теплі, щирі та веселкові. Вони не шкодують часу один для одного. Мама Наталія – берегиня роду. Гарно співає, майстерно куховарить. Її солодка випічка просто фантастична. Тато Григорій – щирий українець, навчає своїх дітей мудрості і шани до споконвічних традицій нашого народу. Батьки зміцнюють свою сім'ю зваженими словами і вчинками. А ще родина часто відвідує дідуся і бабусю, які живуть у селі. Мрія усіх – власний затишний дім. Одні стоять горою один за одного. Любов у їхньому домі – головне. У цьому секрет їхнього щастя. Ви теж можете стати учасником рубрики «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Пишіть також про теми батьківства, які цікавлять вас найбільше. І разом з спеціалістами ми спробуємо знайти відповіді на ваші запитання. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.